Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військові намагаються достукатися до Зеленського, виходять навіть під банку, просто перед Новим роком. Звернення до Зеленського і депутатів. Дуже соромно, що у нас такий президент, ще й в такому становищі. Я подивився його цю прес-конференцію, ну, чесно, вона лякає. І ніякої впевненості і розуміння, що на горі професіонали, не надає. Ну, там були адаптовані запитання, там тільки декілька запитань були такі скользкі. А насправді то всі були запитання, як так скажуть, подогнані. Ну, він і на них не може достойно надати відповідь. Тобто почати спочатку, дійти до середини і впевнено завершити. У нього мовлення, воно хаотичне, там немає навіть закінченої думки. Це президент, який 5 років на посаді. І як це? Обличчя нації. Ну, жахає і лякає, насправді. Я думаю, що у нього немає уявлення про соціальний вибух, який у нас на порозі. Про те, що у українця увірвається просто терпець. Я думаю, він не розуміє, що ми на порозі знищення зовнішнім ворогом. І я не бачу, щоб президент розкаявся і сказав, що так, друзі, у нас дуже багато проблем, і нам їх треба вирішувати, нам треба знімати людей, нам потрібні професіонали, нам потрібно вижити і якось усі разом скопом одолеть этого, блядь, врага. Ну, люди, це сором, чесно. Я сподіваюся, що у нас буде шанс голосувати ще. І вірю я в цей шанс. І давайте вже будемо підходити до цього відповідально і обирати професіоналів. Всім привіт, мене звати Сергій, позивний поляк, рік і 7 місяців ЗСУ, піхота. Це відео про те, як швидше виграти нам нашу війну. Нашу війну – це не війну нашого батальйона чи нашої бригади. Війну усіх тих, хто хоче, щоб була Україна. Відразу гарні новини. Ми виграємо цю війну. Рано чи пізно. Тому що за нами правда і Бог. І ми будемо стояти попри все. Тому що за нашими спинами наші родини, родини хлопців, які полягли, побратими, які втратили здоров'я в боях, дітки, які пишуть і малюють. А зараз погані новини. Війна не зменшує оберти, але дехто в тилу повірив, що перемога у нас вже в кишені, і можна розслабитись і повернутися до звичного життя. Це страшна помилка, яка може коштувати тисячі життів, втрачені для України роки, втрачені для вас, ваших дітей, ваших онуків. Політики дозволяють витрачати гроші на перекладання бруківки замість допомоги фронту через вас. Ваша байдужість, а можливо, мовчазна підтримка дає їм це зелене світло. Ви, господарі міста, і поки ми на фронті, я не прошу вас вийняти гроші з кишені. Я прошу вас вплинути на місцевих політиканів, які неправильно витрачають наші з вами гроші. Я вас вірю. Разом переможемо. Слава Україні! Що ж, час підводити підсумки року, якщо брати суто емоційно. Минулий рік ми зустрічали сповнені надії. ЗСУ щойно звільнили Харківщину, район Лимана, єдиний обласний центр, захоплений ворогом у ході вторгнення Херсона. Здавалося, що трохи і прийде звільнення, пише військовий Вовнянко. Нинішній новий рік на оптимізм не надихає. У першу чергу тому, що похвалитися просто нічим, скажу зразу, найменше претензій я маю до військових. Можна довго сперечатися, чи треба було до останнього тримати руїни
зміни Бахмуту, але факт такий. Результатом Бахмуту стало відоме Шойгу, Герасимова, де боєприпаси і як прохідне бунт Пригожина, загибель Пригожина і розвал банди вагнерівців. На одного серйозного ворога у нас стало менше, а Москва тепер дуже обережно грається у так звані ПВК. Незаконні з погляду навіть російських законів, про це вголос каже Путін. Щодо контрнаступу, так само я переконаний, що все робилося правильно. Ми не могли просто уйти у глуху оборону. Це ми дали б Москві можливість зосередити резерви і здійснити крупну операцію на прорив фронту. У реальності ж Москві довелося вводити свої сили в бій по частинах, і вони ніде не просунулися значно. Ми мало що відбили, але й мало що втратили. Мовою шахів, 2023 рік – це рік нічиї. Єдине, що можу додати, дуже важко стало розподіляти відповідальність за ті чи інші дії військових. 2022 рік був роком Залужного. Саме він керував ЗСУ, і саме від нього залежала обстановка на фронті. У січні 2023 року керівництво військами перебрала на себе ставка Верховного головнокомандувача, тобто Зеленського. Сам перебрав, сам відповідає. Зеленський сам створив ситуацію, за якої всі перемоги Залужний, всі неудачі президента. У міжнародній політиці найбільше мені запам'яталося, як щиро, навіть здавалося б, адекватні люди обурилися словам Бена Уоллеса про те, що Україна має бути більш вдячна Заходу. Істерика палала до небес, всі ці скільки робити ку, і як глибоко має кланятися дівчинка, травмована обстрілом, нині, коли Захід свою допомогу зменшив, обурюватися чомусь не тягне нікого. Очевидно, Бен Уоллес намагався попередити українську владу, їй треба більш працювати з виборцями у західних країнах, більше їздити і дякувати конкретним громадам, змінити стиль дипломатії. Уоллес звернувся до нашого суспільства, але суспільство включило ображунку. Результат – неголена пика і хліска бунтівка Зеленського на Заході вже нікого не переконує. Конгрес США пішов на канікули та так і не прийняв програму допомоги Україні. Оце реальний результат. По забезпеченню армії Україна влетіла в низку гучних корупційних скандалів. У відставку пішов міністр Резніков, хоча тягнули його до останнього. Я не згадую мем про яйця по 17. Вистачає коштів, зниклих по контрактах з мутними фірмами. Очікувано, зміна одного замміністра на іншого замміністра ефекту не дало ніякого. Щойно Дана Ярова повідомила, що Міністерство оборони не освоїло мільярди гривень на тилове забезпечення, тобто кошти в них були, а амуніцію вони не закупили. Вся країна збирає гроші на все – від кабелю переносок до фіпівідронів. Чого там? Чим займається Міністерство оборони? Воно проєктує закону про мобілізацію, годує, хоча це прямий обов'язок президента. Певно, президент надто відосиками зайнятий. Зате повністю без наслідків завершився неймовірний скандал, коли Держаудит ледь не зупинив роботу все ще працюючих воєнних підприємств. Дурість чи зрада, питає суспільство, влада мовчить. Про економіку тут щойно нам сказали, не буде допомоги Заходу, не буде пенсій і соцвиплат, промовисто додати нічого. Конфлікт між Офісом президента і генералом Залужним, мобілізація, яка точно помножить на нуль рейтинг зеленої влади. Влада, яка не надає жодних планів, як Україні жити в наступному році і на перспективу. Оце все наші реалії. Все це наслідок невміння команди Зеленського працювати стратегічно, думати наперед. Серіальна стратегія подобається тут і зараз, показала свою неспроможність, смакуємо наслідками. Якось не до оптимізму. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.